Я Грищук Роман, кандидат від партії «Слуга народу». Мені 29 років, я навчався, я подорожував, я створив свою компанію, студія «Мама хохотала». Ми зняли 100 випусків шоу гумористичного, біля 200 серій різних серіалів. Там двічі потрапив «Форбс», один раз потрапив «Київпост», як один з успішних українців, одружився. Чому я вирішив піти в Верховну Раду? Одна з причин – це підтримати президента Володимира Зеленського і стати частиною його команди. Друга частина – це людина, проти якої ми йдемо. Ми називаємо це феодал. Дмитро Андрієвський, у нас тут навіть є таке невеличке досьє з такою загадкою. Що об'єднує усі ці партії? Всі ці партії об'єднує ця людина. Зараз заходжу просто в Вікіпедію, і з Вікіпедії читаю роки. 2002 рік заходить в Київ. Ого, давно так написав. 2002 рік заходить в Київ від нашої України. В 2008 році від блоку Кличка. Потім, 2012 рік, вже Верховна Рада, Батьківщина. Потім, 2014 рік, блок Петра Порошенка. І 2019 рік, ми самовисуванець. Знаєте, і оце набір партій нагадує нашого президента Порошенка, який спочатку був в СДПУ Медведчука, потім в партії регіонів створив, потім блок Петра Порошенка, а потім прийшов Зеленський і сказав «до побачення». От я думаю, що у нас буде все так в мініатюрі. Є свій Порошенка, ну мені до Зеленського ще далеко, да? Але до побачення ми скажемо. Хто найбільше підтримує діючого президента «Слуга народу»? Зараз майже всі підтримують, проте основний електорат – це молодь, да? Якщо ти балотуєшся проти кандидата від «Слуги народу» і ти маєш адмінресурс, що ти хочеш зробити? Зробити так, щоб молодь не голосувала. Коли під тобою є ректори, проректори університетів, то це робиться досить просто. Знаходяться тисячі причин, щоб студентів на літо не поселити до гуртожитку. У них є прописки, вони мають право голосувати і за мажоритарника, і пропорційні. Тобто, от, наприклад, в Національному авіаційному університеті всіх студентів виселили на літо, тому що одразу у всіх гуртожитках ремонт. За моєю спиною 8-й гуртожиток Національного авіаційного університету. Подивись просто, скільки потенційних виборців жодної людини не залишилось, наче ремонт – це добре, це правильно, але не 2,5 місяці. А живуть там студенти чи ні? Ніхто не живе? Ніхто не живе, всіх виселили. Ага. У нас йде ремонт. Як нам сказали, буде ремонт або ж дезінфекція від тараканів та мишей. А як ти думаєш, взагалі, яка зараз кількість зі студентів НАУ взагалі залишилася із тих, що проживали в гуртожитку, скільки зараз залишилось процентів? По-моєму, інституту, ну, плюс-мінус чоловік 20 студради і ті, що в ну, ті, що роблять ремонт, будь ще студент. Да, так, стройзагони. І це наш округ, да, тому що у нас найбільший студентський округ. Проживають 40 тисяч студентів, які мають право голосу. І більшу частину з цих студентів право голосу позбавляють. Ми запустили проект, який називається «Солома Каучсерф». Ми запрошуємо всіх студентів, які хочуть проголосувати, проте не мають можливості там приїхати в Київ і залишитись на ніч. Ми їх запрошуємо, тому що солом'янці готові їм надати житло, щоб вони переночували одну ніч, виконали свій громадянський обов'язок. Притом неважливо, за кого вони будуть голосувати, за яку партію, за якого кандидата. Нам важливо, щоб люди могли виконати свій громадянський обов'язок. Тому ми запускаємо такий, знаєте, такий флешмоб. По-перше, ми нові. Знаєте, ми розкажемо, йдуть нові обличчя, але крім нових облич, йдуть нові принципи, нові мотивації. У нас штаб – це не люди, які зібралися от просто під ці вибори. Ми всі один одного знаємо ще зі студентських років. Ми провели там понад 60 зустрічей на районі в різних дворах з жителями. І ми їм даємо заповнювати анкети, де вони розказують про свої проблеми. Потім ми ці анкети вносимо в єдину базу даних, сортуємо, прив'язуємо до місця, де була зустріч. І у нас на сайті «The Soloma» нашої команди у нас є таке мапа проблем нашого округу, де можна тут кожна точка – це місце, де ми проводили зустріч, і там основні проблеми, про які писали люди. От сміття в наші контейнери викидають всі магазини навколишні, за вивіз сміття платять люди. Дорога по будинку дуже погана, до будинку дуже погана, це на Корольова. Для чого ми це робимо? По-перше, щоб систематизувати всі проблеми, передати ці всі проблеми виконавчій владі, новій виконавчій владі, яка буде в Солом'янському районі, і разом з громадськістю контролювати виконання цих от проблем
вирішення цих от проблем, які є у населення. Я хочу війти в історію як частина із тих депутатів, що проголосували за зняття депутатської недоторканності. Просто потім ходити по району, знаєш, я обіцяв, да, зняли. Ти чув, я обіцяв, да, зняли. Ти за мене не голосував, да, а ми зняли депутатську недоторканність. У мене немає жодних компромісів до старої влади. Ми йдемо для того, щоб зробити їх разом. Зробимо їх разом! Вітаю, я Богдан Яременко, і я балотуюсь до Верховної Ради України у Києві по 215-му виборчому округу. Це Лісовий, Воскресенка, Райдужний і Троєщина. Я йду до Верховної Ради, щоб у команді президента Зеленського повернути в Україну мир. Ми в Майдані закордонних справ. Знаходимося, перебуваємо і працюємо вже 5 років. Це, по суті, аналітичний центр, який займається розробкою альтернативного бачення зовнішньої безпекової політики. Місія організації в тому, щоб бути таким містком між експертною спільнотою, між народом і владою, між Україною і зовнішнім світом. Розуміючи, що в України є великі проблеми з притягненням міжнародної уваги до проблеми Криму, крім великої аналітичної роботи, моніторингової, ми почали займатися такою інформаційно-популярною роботою. Тут ми, треба віддати належне, навіть знайшли десь порозуміння із державними установами, які частково допомагали у підготовці певних матеріалів, і далі передачі їх в українські дипломатичні установи, в посольства, з тим, щоб, так мовити, наші дипломати могли теж дуже інформативно і дуже аргументовано показувати загрозу, яку для всього світу, не для України тільки, а для всього світу становить дії Росії в Криму. Мене вигнали з державної служби за те, що я написав пост на підтримку студентів, яких били на Майдані вночі. Це моя казка, в якій я ходив на Майдані, в якій я був учасником всіх цих подій. От, це моя пам'ять особиста. Їдемо працювати. Професійне життя закінчується на сьогодні, починається виборча кампанія. Зараз у мене зустріч у Биківні. Є проблеми там із незаконною забудовою, це вирубка лісу. Треба поспілкуватися, познайомитися. Ділянки були роздані в розріз діючого генерального плану розвитку Києва до 2020 року. Не можна там будуватися, але Кличко, який в 2015 році приїжджав до нас, йому тюхали в голову, що це кущі, що там не ліс, чагарники і все, можна будуватися. І от супереч оцих документів він дав команду будуватися. Чим і пращуються дивитися? Це ліс во время війни спас людей. Віковий ліс, віковий. А під'їдемо після зустрічі, покажете мені, де там? Ділянки, де рубаються ліс. Ну, покажу. А скільки отут ви рубали? Ну, мабуть, сотні, дві-три берізок молодих. Угу. То наші батьки, діди садили своїми руками цей ліс. Тому нам двойні жалко цей ліс. Бо тут було все засаджено соснами. Зараз їх немає. Місцеві мешканці обурені. Вирубується ліс. Вирубується ліс, незрозуміло, чому даються це дозволи, навіщо. Чому не можна будувати в іншому місті не за рахунок зелених насаджень, які, звичайно, це не тільки місце відпочинку для місцевих мешканців, це легені Києва. Партія «Слуга народу» за командою, президент Зеленський, поставили своєю метою зламати владу. Зламати для того, щоб створити нову. Створити ту систему, яка дасть людям відчуття затребуваності, відчуття, що про них хтось піклується, хтось займається їх проблемами. А проблем є багато і масштабних, як відновити країну, як встановити мир, до того, як зробити комфортним кожен двір. Зробити ми це можемо, так як говориться у нас за команді, тільки разом. Зробимо це разом. Доброго дня. Проходьте, але тихенько. Спи, дитина. Давайте на кухню зайдемо. Я Юрченко Олександр. Я балотуюся до Верховної Ради України від партії «Слуга народу». Моя дружина Леся, моя опора. Я протягом 10 років займаюся громадською діяльністю. Переважно це боротьба з незаконними забудовами та боротьба за збереження зелених зон. Ми стали жертвами тотального знищення Києва.
Тобто кожен клаптик землі у нас видовується. Поки в мене не було дитини, мені здавалося, що Київ чудове, привітне, затишне місто і все гаразд. Коли я почала виходити з дому з візочком, я зрозуміла, що є куча місць, куди я просто фізично не можу потрапити без допомоги чоловіка. Саме цікаве, що на всі ці речі кошти виділяються. Зробити там пандуси для візочків, для тих, але чомусь не робиться. Але ми знову ж таки бачимо, як всі ці чиновники їздять на мерседесах С-класа. До речі, от у мого нового опонента декілька мерседесів літнього, ну, самих оцих дорогих, я там я не можу помилятися, чи 600, чи які, величезний здоровий седан мерседес, величезніший джип мерседес. Хоч він з 2007 року, ще за часів Чернеєцького, працює чиновником Київській міській раді. А зараз є другою людиною в Києві, секретарем Київської міської ради від партії Порошенка, був помічником Порошенка колись. Ну, ось так. І живе, я думаю, він трошки в інших умовах, ніж я. Але от. А тепер давайте поїдемо, подивимося на наслідки правління цих Прокопівих і побачимо, як громада бореться з цим. Цимбалов Яр-31. В серці приватного сектору вирішили побудувати величезніший житловий комплекс. Дивіться, ось це барикада народна, яка збудована саме цими людьми. Так, да, це народна барикада. У нас дуже багато є фото. Ми тут свята відбували. День народження. Да? Що ми тут ще? Новий рік. Хеллоуін. Новий рік відбували. Тоді говорили. Всі виходили, чаї виносили, простирадла, накривалися, укривалися, підтримували. Ми зібрали понад 1500 підписів, зареєстрували місцеву ініціативу. Але ми впираємося в те, що мій опонент, товариш Прокопів від партії Порошенка, не хоче виносити на сесію Київської міської ради нашу ініціативу вже понад скільки, скажіть, будь ласка, хто пам'ятає? Рік. Десь приблизно рік. Ну, тобто, людина натякає, що якщо ми там з нього не будемо голосувати, наше питання просто знову буде ігноруватися. Весь район обвішаний його плакатами. І там така фразочка написана – час діяти. Чого зараз час діяти? А до того, що було? Я збираюся робити не для цього об'єкта. Я збираюся робити ті дії, щоб таких об'єктів не було апріорі. Мета – побудувати таку систему, в якій корупція б не могла б реально працювати. Тобто це була вір, це наслідок. Ми йдемо боротися з причиною. Але голосівці мають ще одну проблему, яка вас реально вразить. Ця гора – це купа сміття. Це величезне звалище прямо в самому Києві, впритул до житлових масивів, впритул до парків, яка закрита. Але туди щодня заїжджають сотні вантажівок зі сміттям. Ми неодноразово піднімали це питання, проводили громадські обговорення, круглі столи, зверталися до влади. Але влада нічого не робить для вирішення цієї проблеми. Ми зробимо всі необхідні зміни до законодавства, щоб вирішити питання таких звалищ, які є майже в кожному місті. Вирішення таких питань важливо як і для столиці, так і для України в цілому. Зробимо їх ще раз.